Якщо Богдана знімає, не встигає. Чемпіон всесвітніх ігор з паркуру Богдан Колмаков ексклюзивно для CBN демонструє один зі своїх трюків. Спортсмен на кілька днів приїхав до Олександрії і завітав до рідного колегіуму. У цьому закладі Богдан навчався з 1 по 9 клас у спеціалізованому футбольному класі, тож спортом займається з дитинства. Був сформований клас, в який входило 28 учнів, 11 із них – це були футболісти. І Богдан був одним із таких футболістів. Більше за футбол Богдан полюбив саме паркур, займався ним самостійно. Певно, мені було років 9. Вісім. Ми все починали на подвір'ї. Ми проходили як місії, як діти звичайні. От. А потім це все переросло більше в таке в паркур, тому що ми побачили багато відеороликів, але це було на телефоні, по ікпорту ще старому. Саме шкільний майданчик та спортивна зала нерідко ставали місцем для занять. Стихійні якісь підмости, з яких вони пригали, скакали, робили піруети. Це було і в класі, це було і в школі, це було і батьки викликалися, і на уроках фізкультури. Це були і зуби вибиті, і руки поломані. Після школи Богдан свідомо обрав для себе спортивну кар'єру. Закінчив фізкультурний факультет у Києві. Свій рівень у паркурі вдосконалив до професійного. Я вже сприймав це як спорт для мене, тобто не як захоплення, а як спорт. Як результат, участь Богдана у всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту, що проходили цьогоріч в американському Бірмінгемі. І перше в історії цих ігор – золото у паркурі. Це все було дуже емоційно. От, коли я побачив, як прапор піднімається і гімн звучить, то я ледве не заплакав. О, тому що я згадував, який я шлях пройшов до Америки. У Мінспорті чемпіону вже пообіцяли допомогти у розвитку Федерації паркуру, який невдовзі має стати олімпійським видом спорту. А поки олександрієць готується до чемпіонату світу, що проходитиме у жовтні в Японії. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.